Після розминки вправи з м'ячем. На центральному міському стадіоні в Тернополі відбувається тренування дівочої збірної команди України з футболу Ю-15. Це перше ознайомче тренування, розповів асистент головної тренерки збірної команди з футболу Володимир Левчук. Є в нас 20 гравців і 2 воротарі. Плюс ми ще залучили одну дівчинку, щоб переглянути на неї місцеву, така Олеся. Ви бачили нашу роботу, ми попрацювали з м'ячами, попрацювали над технікою. Наше завдання – оцінити цих дівчат, їх стан готовності на сьогоднішній день. Як відбирали дівчат збірно, проводився чемпіонат України, і ми дивилися, чемпіонат України дівчат до цього року, цього віку, і ми переглядали цих дівчат, радилися з тренерами і старались найкращих відібрати в цю збірну. Одна з тих, кого запросили на тренувальний збір – гравчиня дівочої футбольної команди «Нива» Вінниця Аріна Паскаренко. З дівчатами добре познайомилися, між нами вже добрі, спілкуємося добре. Враження чудові, тренерський штаб також чудовий, все на вищому рівні. Мотивують нас дуже сильно, приступаємо до тренування з холодною головою, не переживаємо, показуємо те, що ми вміємо. З волинської команди «Ладомир» на збори запросили 3 дівчат. Одна з них – Анна Дячук. Було неочікувано, що запросили. Довго хотіла попасти, знала, що буде це збірна Ю-15. Я дуже рада, що сюди попала. Мені тут все подобається. Я очікую, що попаду далі і буду грати за збірну Ю-15. Футболістки тренуватимуться у Тернополі впродовж тижня. Під час зборів планують зіграти 2 контрольні матчі, розповідає Володимир Левчук. Ці ігри, вони як навчальні, в першу чергу, для дівчат, тому що вони, в першу чергу, вчаться грати. В неділю збірна грає з командою з руху, львівським рухом, яка грає в першій лізі. І наступна гра буде команда також з першої ліги, з Івано-Франківська, ДЮСШ-3. Вони теж грають в першій лізі, вони в лідерах йшли, тому ігри мають бути цікаві десь. І команди завжди, спаринг-партнери підбираються по такому принципу, щоб плюс-мінус були посилі. Володимир Левчук каже, тренувальний збір у Тернополі – один з етапів підготовки до турніру розвитку УЄФА, який відбудеться восени. Під час цих змагань 14-річні дівчата зіграють зі збірними командами однолітків з Молдови, Греції і Литви. Тарас Бурак, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.